дії – це відпочинок та оздоровлення. А якщо ви ще й обрали дуже гарний маршрут чудовими краєвидами, які є у нашій місцевості, то в оздоровленню не буде меж. І сьогодні ми дізнаємося, як же підготуватися до такого відпочинку, тому що до нашої студії прийшов уже Геннадій Бересток, фахівець відпочинку водними видами транспорту. І Геннадій приніс з собою ось таку байдарку чудову за моєю спиною. Ось вона тут є, і весла, у нас є тут і жилети. Усе є для того, щоб відправитись у подорож. Вот. Водними видами транспорту. Добрий день. Доброго дня. Пане Геннадію, ви все життя, можна сказати, що можете знаходитись прямо на воді, так? Так і є, так. Да. І ви що там, любим, то любим, да. Що ви там робите? Ви відпочиваєте, чи працюєте, чи, можливо, ловите рибу? От як відбувається ваш водний таке, водне життя? Як воно відбувається? Організовуємо походи різної направленості по різним рікам. Сейчас у нас карантин, поэтому наши реки, чисті, притоки, гарні. Чисті, гарні, да. Поки що не засмічені, можна плавати. Вже зараз відкрили, такі можливості вже є. І минулими вихідними багато людей відправилися у подорож. І для того, щоб піти по воді, треба розуміти, знати, як це правильно робити, знати, як підготуватися. І це, мабуть, найголовніше, бо треба подбати про правила безпеки. Треба знати, що повинно бути з вами і кого ви можете взяти ось на таку байдарку. Як відбувається інструктаж? Чи ви розповідаєте, що це за водний транспорт? Да. Скільки він осіб може витримати? І як же так поводитись на воді, щоб нічого з вами не сталося? Да. Основні байдарки нашого отечественного производства. Це наша київська фірма, байдарка «Зелгір». Вона как одноместная, как и двухместная может использоваться. А так, когда люди к нам приходят и просят отдохнуть на воде, сначала узнаем их опыт. Или я, или мои инструктора. То есть спрашиваем, для каких целей надо. То ли они хотят отдохнуть, то ли как-то более там активно это. И сразу смотрим на комплекцию человека, на его опыт и предлагаем разные варианты. У нас есть как раритетные байдарки еще наших, Катран, Таймень, как и уже современных производителей наших. До речи, дуже легенько. Можем подобрать, мы занесли сюда, где без проблем, дуже легенько вона. Скільки вага її? 12 кілограм. Інструктори на спину. І швидко, ще й вторую за собою. І да? Дівчата можуть нести її, так? І дівчата, так, да, дуже люблять, да. До речі, такі весла довгі, треба ще вправно володіти цими веслами, треба з неї не перевернутися. Кажуть, що це найголовніше – всидіти в байдарці. Якщо ти всидів, все, можеш далі вже плисти. Можна, можна. Ми кожному проводимо інструктаж, показуємо, як правильно хват весла зробити, так, щоб було удобно і, головне, комфортно грести кілька часов, доставляло удовольствие. І руки не встають, так як ми можемо гуляти, наприклад, по парку, ноги наші не встають. Так само і руками можна добитися того, що вони не будуть уставати, і тільки глазами будеш созерцати вокруг все і наслаждатися природою. Так же само от ми намагаємося кожному це довести, тобто теорія, практика, і за скільки занять можна навчитися вправно себе почувати на воді, в байдарці? Є такі креативні люди, що їм навіть одне заняття треба. Ну, навіть за кілька походів, як правило, один-два походи, і людина вже втягується, він розуміє, що йому треба на байдарці, яка йому потрібна, куди він хоче піти. Да. І вже одразу не встиг закінчитися, вони вже спрашують, яка наступна буде маршрут. Чи бували такі випадки, коли щось траплялося на воді? Такое всегда было, но не будем о грустном. У нас, как говорится в том фильме, не было таких прецедентов и не будет. Да, поэтому каждому мы предлагаем одеться по жилет. Говорим, то есть девушки. Жилеты, да, ну вот, да. Мы зараз вот можем вот они, да, показать. Ну, реквизит. Звичайный жилет, ось так, будь ласка, 30-50 кілограмів він витримує. І, ну, я думаю, що це він більше схожий на дитячий, мабуть, так? Це для середнього рівня, або дитинку, або підростку, да, да, да. Угу, підходить. Або стройним дівчинкам. Ну, так, я думаю, що для мене підійшов би теж. Да, да. От уже на людей це емочка, більш серйозний, наша фірма Ордана випускає київська. Так, ну дивіться, якщо це більший, удобний, да. Ну, дивіться, вони такі досить так, міцні, всередині тут що є в цих жилетах? Тримають. Спеціальний наповнитель, який не впитує воду. Він легкий, практичний, можна на ньому сидіти, лежати. Да. А скільки годин витримує, якщо так людина залишилася, наприклад, на воді, вже без байдарки і не вміє плавати? Ну, сутки витримує, лише би чоловік витримав. Да. Угу. Він не наповняється водою. Не втоне.
не утонет. Ну, это наиголовніше. Главное, чтобы у него не было чувства, знаете, как паники и все. Все остальное это. Ну, а это треба теж розуміти и до цього треба готуватися. Бо якщо ви вийшли, наприклад, на незвіданий шлях, як то кажуть, водний, ви ще не знаєте, які там береги, чи зможете ви вчасно вивернути туди, куди вам потрібно, чи може там бути течія, яка вас понесе. То про все це потрібно говорити заздалегідь. Совершенно правильно. Якщо людина не вміє, в неї немає ще такого досвіду, а досвід вже приходить з роками, з тими неприємностями, які можуть очікувати на вас. В нашій області таких нету річок з таких порогом, що може би таке случитися. Так? На серйозних річках, коли ми по бывшему Советскому Союзу путешествовали, когда вот такая неизведанная обстановка, мы делали разведку. Всегда разведка, ставили оператора, ставили страховку и проходили так, порогу или каскад порогов. Открою секрет, в нашей области есть три водопада. И вот на эти три водопада мы по очереди иногда возим людей, всех желающих. Да. Ничего себе, водоспады, они... Водоспады, в нашей области, ну, да. Я разумею, але ж вони такі невеличкі. Когда вода осенью, это такие водопады, что мы переворачивались на них и на байдарках, и катамаранах. Когда весной много воды, это шикарное место. Когда-нибудь мы вас пригласим, и, возможно, когда будет половодье, мы снимем прекрасный сюжет. Знаете, я только плавать не умею, научусь. Вы научитесь. Если плавать людина не умеет, то что это? Можно не сидеть в байдарке? Вы знаете, на... Ситуация может быть разная, на воде или в байдарке. И неважно, человек умеет плавать или нет. Спа-жилет всегда поддерживает человеческую голову над водой. То есть это можно не сомневаться, даже не задумываться. Понимаете? Ну так, поэтому треба, главное, тримати. Должен быть человек уверенный, когда мы проведем инструктаж, как правильно сидеть, как передвигаться в байдарку, как садиться, выходить. То есть у нас в байдарке есть разные конструкции. В нашей Дніпропетровской фирме «Калібр» прекрасный. Ну, бачите, мы так зараз же с вами заговорилися. Я думаю, что людині, от, яка живе у нашей місцевості, в Дніпрі, їй дуже важливо знати, якими місцями краще подорожувати. Бо дуже мальовничі є притоки Дніпра. От можна поїхати на Самару, можна на Оріль. Є такі чудові дивовижні місця, де, можливо, людина ще не була, але живе усе своє життя у нашій місцевості. Чи рекомендуєте ви якісь шляхи? Ну, я маю на увазі такі, ті да. Гарні, мальовничі, які хотілося б відвідати. Нетронута цивілізація, да. Вони чуть-чуть далі від міста знаходяться. Ми знаємо ті міста і туди підвозимо людей. На Оріль, на Волчу, на Самару. Да. Волча, теж невеличка річечка така. Ну, насправді ці річки, вони теж мають свої особливості, бо є такі береги, де можна пробити байдарку, наприклад. Можна, да. Місті камні, очерет, да, миша, звісно. Все надо делать аккуратно, мы все это обучаем, и потом люди, которые хоть раз прошлися, уже несколько дней, они уже все понимают. Пан Геннадій, дивіться, якщо, наприклад, людина собі взяла, ну, от захотіла, взяла собі човен, чи взяла там байдарку і попливла, що їй потрібно знати, про що треба пам'ятати, і які рекомендації ви можете, як фахівець, одразу ж дати, ну, от зараз, тим людям, які нас дивляться? Да. Перед тем, как человек куда-то собирается, он, конечно, спрашивает, куда мы пойдем, что там ожидать. И человек, когда собирается в поход, он его переживает как бы трижды. Сначала, когда он готовится в поход, сам поход, и уже потом, когда сознание, фотографии, эмоции, все делится. И мы подсказываем в начале, что человеку взять, есть список, ну, вот зараз одежды. Я как раз и питаю, что да, треба, чтобы вы сразу рассказали. Не там, где подсказывали, а прямо в зависимости от сезона. Сейчас сезон жаркий, поэтому мы неопреновые тапочки или кроксы, шортики, или белые такие ветрозащитные штаны, которые проветриваются, футболка с длинным рукавом, главное закрыть шею, лоб, помазаться кому-то, кто... Ну, це ж ви зараз на сонці. На сонці, так. Да, да, да. Захистити себе від сонця. Захистити від подумати сонця, да. Про свій одяг, так? Це два пункти. Далі. Да, да. Есть одежда на воде, на байдарке, и бивачная одежда сразу на берегу. То есть человек переоделся и комфортно себя чувствует. Мы сразу предупреждаем, где клещи могут быть, потом осмотр сделали. В воде... А где могут быть клещи? Ну давайте вот сразу, чтобы не там где-то попереджали, а вот сразу. Ну, если это лес, там будет клещ. Да, там будет клещ. Ну, не надо этого бояться, надо знать, как с ним бороться или как его упредить, да и все. А смотреть друг друга. Одяг. Да. Просто одяг, да. Закритий. Якщо це може бути верхній одяг, то він обов'язково повинен бути з довгим рукавом, да, і да, довгі, да. Можливо, якісь штани
чи закрити взуття, так, це те, що стосується вже на березі. А у воді тут зовсім інша ситуація. Треба по воді плисти так, щоб вам було зручно. Да, якщо комфортно. Ви когось іще везете з собою, якщо у вас є ще напарник, то потрібно знати, як правильно гристи ось цими веслами. Хтось один в один бік, а інший за ним повторює? Ні, лучше синхронно. У нас байдарки є і трьохмісні, і навіть чотирьохмісні. І... Взагалі бувають. В природі бувають, вони трьох або чотирьохмісні. Якщо це двох, наприклад, місна байдарка, то можна гристи обов'язково паралельно. Якщо людина не вміє ще гристи, то чи не буде це перепону? Лучше пережити цей практичний опыт немножко, потыкаться веслом и все. Все потом настроится. Но это надо начать. Вот человек начал, и потом у него начинает все получаться. Взагалі, мы всегда подправим. Ті люди, які все життя їздять, переїжджають, пересуваються байдарками, вони потім не уявляють собі, як можна без них відпочивати. Як вони взагалі жили до того. І ось такі відомі мандрівники, є, до речі, у нашому місті теж такий відомий мандрівник, який на байдарці навіть плив до моря і перетинав навіть декілька кордонів. Є такі люди, які живуть на байдарці, які туди складають їжу, харчі на довгий період часу. І харчується, чи можна сюди покласти щось, чи є у вас місце, де налаштовано таке для харчування, можливо? Є, є. Ми спеціальні гідромішки, вони такого неказистого виду, ну, в них сложили речі. Якщо в такий длинний автономний поход, звісно, треба брати з собою сублімірувані продукти, спеціальні, і там от дека засовується туди, туди і на корму. Ну, це більш прогулочна байдарка для начального рівня, а вже такі серйозні для походів, там дека закривається фартухом, юпочки, все. І на таких байдарках ми організовуємо походи і в дальні країни. У нас сезон не закінчився здесь, тільки в Дніпрі. Він перетікає потім в Турцію, потім на Сейшельські острови, а в августі нічого в Гренландію. Нічого собі! Да. Оце все ми байдаркою можна отак можна перепливати? Ну, тут же ж... Не перепливати, ми їх в рюкзаках перевозимо. В рюкзаках? Да. А, я зрозуміла. Тобто там ще продовжується вже відпочинок. Да. Це дуже класно. Чи зараз люди хочуть кудись плисти. Вже після карантину, мабуть, вирвалися на кожну волю. Неділю у нас і тепер хочуть, тепер хочуть відвідати ті місця, де ще не бували, можливо, мріяли довго. За карантин подумали, куди ще хотілося б поїхати, попливти, і вони пливуть, мабуть, так? А з приводу дітей, чи можна дітей садити в байдарку? А как же без детей? И когда радостно светятся их глаза, родителям особенно довольны, да. У меня есть фотография, например, сидит папа с мамой, и еще не только своих двое, еще двое, например, от племянников это, и все вот. И четыре ребенка. То есть... Четверо дітей. Да, це, да, мабуть, такі. Треба тільки тим батькам брати дітей, які вже впевнено почуваються на байдарках. Ну, без сумнення, які чувствують, да, які уверені, і діти. Для вас що таке байдарка? Ну, это как бы образ жизни, связанный с водой. Ну, не только байдарка, и другие водные виды, скажем, сплава, путешествия. Яхты, катамараны, и катамараны надувные тоже, как байдарки. Это отдельная тема. А байдарка – это средство передвижения очень автономное на любую речку и кусочек на нашей. Так, к сожалению, рек, которые остались чистыми и красивыми, осталось немного. У нас действительно самая красивая речка – это Рель. Мне даже приезжали ребята с Киева, из других городов, говорят, так вообще действительно очень уникальная речка с разными ландшафтами через каждые там 50-60 километров. Да. От ее... Вона довга, так? Вона вузенька, але вона довга. Вона тече так дуже помірно, і у неї живописні береги. Да. Дуже гарні. Я, до речі, теж дуже люблю і нашу... І ще дуже звілісте називається коефіцієнт меандрирування. Коефіцієнт меандрирування, тобто скільки вона зробить цих віхляній, він буває навіть коефіцієнт 3. То есть в одном сантиметре 3 километра. И вот человек бывает идет вот так вот часами. Ничего да. себе, годинами. И там есть течія. Вот так сразу подивишься на эту речку, и здається, что ніби вона така тихенька, вона собі така помірна-помірна. А насправді там є течія. Есть, есть. Очень небольшое течение. Только в очень снежные зимы, когда много снега, осадка, вода. Именно в апреле, в марте очень бурные потоки. Только уже опытные спортсмены в это время сплываются. Сейчас на Ореле средняя глубина – это по пояс, где-то 1,20 м.
вода теплая, шикарная, чистейшая вода, видно рыбу. И вот действительно вы говорите правильно. Люди, когда это видят, говорят, да мы даже не представляли. Даже не представляли. Поэтому мы берем всех, называем их чайниками. Они потом через день становятся кофейниками. Професіоналами потім, врешті-решт. І за декілька разів, можливо, вони зможуть відчути ту всю красу, яка є у нашій місцевості. Чому б ні? Ми тут живемо, ми повинні знати, що є тут у нашій області. Наша Дніпропетровська область, вона дуже мальовнича, дуже. І можна плавати і по Дніпру. Чи зелене зараз Дніпро? Ну, ще поки що не так цвіте. Але вже ми бачимо, що зеленішає. Як ви думаєте, тільки одними містами. І десь через місяць-півтора почнеться, так. Цього року теж буде зеленіше, як завжди. Так? Да. Дуже шкода, що у нас таке Дніпро. Ну, поки ще не почався тільки той процес. Тільки тому, що воно зарегулірована, нету течення. Там, де є течення, і при тому хороше течення, все це сноситься, і вода не цвіте. Аріль для цього, і верхов'я Самари, Волчі, це, звісно, унікальне місце. Да. Очень красиве. Поэтому всіх ми рекомендуємо, хто б там хоче побувати. Коли своди, наприклад, річка 5-6 метрів, своди так от сводяться, зелені, і варочні своди, дуже... Именно такими отдельными фрагментами на речках, там, по 10, 15, 20 километров. Ну, люди получают от этого, и мы, соответственно, там, масса удовольствия. А треба як? Під'їхати спочатку автомобілем і вийти попливти? Чи від якоїсь точки починати подорож? Да, с какой-то точки. Куда мы линей подвозим, или уже опытные туристы берут у нас на прокат и приезжают сами, сплавляются. Ну, дивіться, туда. Якщо люди хочуть зараз поїхати, ну, наприклад, покататися самі, чи знають вони, що потрібно, наприклад, зупинитися от в якомусь місці і потім попливти по тим мальовничим місцям. Бо треба ж знати, треба знати, відслідкувати, де що є, де краще, де є водоспади, де є, можливо, такі пороги, де люди ще не побували раніше. Порогов в нашій області нету, вони бувають тільки в апрелі і на деяких сегментах річки. А коли люди нас беруть байдарки, коли ми розмовляємо хоча б на нашому своєму язикі, одразу я розумію, чоловік опитний чи ні, яку байдарку я йому рекомендую, і ми вже так поговорили. Вони нас беруть, вони по несколько штук бувають. Так, і, де ви рекомендуєте? Як треба їхати? До якої точки треба доїхати, щоб потім сісти на байдарку і попливти? На кожній річці це свої. Наприклад, да, на Волчі це там є поселок Іскра, на Орелі це несколько точок. Орель настільки длинная, що якщо всю пройти даже от сейчас, ну, понадобится, ну, дней 10-12 в хорошем темпі. От от Перещепіна і вище можна починати і прийти прямо в Дніпропетровськ, да. Так, за 10 днів забрати харчі з собою і 10 днів, будь ласка, на байдарці можете там відпочити. Харчі не треба. Ми знаємо міста, є у нас там смежники, по дзвонку привозять і парне молоко козляче, і караваї такі шикарні. А то ви хитрі які. Нічого собі. Пане Геннадію, я вам дуже дякую за те, що ви прийшли і показали нам і байдарку, і жилети, і все, що є. Все, що можна брати з собою для того, щоб ваш відпочинок був вдалим. Щоб ви побачили усю красу, яка є в нашій області. Я думаю, що наступного разу ми поговоримо вже про і ті острови, де вам вдалося побувати з іншим видом транспорту. І взагалі, якщо у вас такі всесвітні подорожі існують, то це взагалі дуже добре. І люди хоча б нехай спочатку ознайомляться з тим, що є у нашій області. Все починається з маленького. Починається з малого. А да, далі вже можна переходити до більшого. Дякую вам, бажаю гарних і вдалих подорожей. Нехай все буде добре, а ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.